Ключове завдання сьогодні – стабілізувати ситуацію у Верховній Раді України і гарантувати, що тут є конституційно створена демократична коаліція, яка буде продовжувати курс попереднього уряду на євроінтеграцію, на енергонезалежність, на посилення обороноздатності країни. Для цього ми готові підписати додаток до коаліційної угоди з іншими фракціями коаліції, в першу чергу, звісно, з нашими партнерами з блоку Петра Порошенка. І для цього ми готові провести у будь-який день позачергове засідання парламенту за присутності президента України. Це може відбутися вже в суботу, в неділю або в понеділок, коли президент буде в Україні. Сьогодні нам важлива присутність президента для того, аби гарантувати стабільність виконавчої всієї системи влади в Україні. Тому що систему розбалансованості і систему краху, яка почалася після штучно створеної нашими партнерами політичної кризи, треба завершувати. Люди втомилися, парламент не може так довго бути недієздатним, виконавча влада і уряд не може бути недокомплектованим, і країна в час війни не може бути некерованою. Для цього, ми повторюємо, ніхто за владу не тримається, готові до всіх рішень, треба просто працювати, закликаємо наших колег зараз повернутися в зал, провести засідання збори коаліції, показати 226 голосів, домовитися про додаток до коаліційної угоди, програму дій уряду і щодо тих людей, які будуть її виконувати, тобто про склад Кабінету міністрів. І вже найближчим часом, відповідно, всі ці рішення проголосувати.